На її полотнах оживають історія та колорит кримськотатарського народу. Зарема Матрасінова, відома кримськотатарська художниця, сьогодні відзначає 80-річчя. Мисткиня продовжує творити нові шедеври, проводить виставки і займає активну громадську позицію. Її називають народною та улюбленою художницею кримських татар. Про непростий шлях, натхнення та привітання з ювілеєм. Далі в сюжеті. Мисткиня з особливим стилем. На батьківщину Зарема Матрасінова повернулася вже відомою художницею. Утім, по-справжньому її талант розкрився у рідному Криму. Вона є автором понад 600 картин та ілюстрацій до книг. У своїх роботах у стилі графіка Зарема Матрасінова передає деталі кримсько-татарського одягу та побуту, а ще характери кримських татар, розкриваючи на полотні їх очі. Я наблюдала своих людей, какие они разные. У нас же настолько разный народ. Абсолютно. Типажи необыкновенно отличаются друг от друга. Її називають народною та улюбленою. Вона, розповідаючи про себе, каже, що не уявляє життя без мольбертів, а її пензлі просто літають під рукою, і тоді її картини оживають. Если я что-то не час или два в день не поработаю, не порисую, то я уже считаю, что день пропал. Это жизнь моя, это мой воздух. Надо обязательно вложить в душу мысли свои. Так я мыслю, и так я работала. И так же предлагаю, советую людям. Та Зарема Ханум не лише мисткиня, у свої 80 вона ще активна громадська діячка та активістка. Вона одна із перших прийняла естафету Кримської солідарності. «Стань їх голосом». Мисткиня розповіла про Ернеса Аметова. Він фігурант так званої справи про тероризм і перебуває за ґратами понад 2 роки. З родиною Аметових художниця познайомилася близько 30 років тому, після повернення із вигнання до рідного Криму. Ернес та 2 його братів виросли на очах художниці. Я не могу ни одного слова, даже капельку темного пятна какого-то у этого ребенка найти. Это уже взрослый мужчина, зрелый, который не позволил бы себе никакого-нибудь действия против каких-то, знаю законы, сам юрист. В одному зі своїх інтерв'ю художниця розповіла, що вважає найбільшим дарунком життя і саме у всіх його барвах, чуттях і відтінках намагається зобразити. За цю щирість Зарему Матрасінову називають гордістю кримсько-татарського народу. Понимаете, они же разные, мы же наблюдаем, и без этого никак нельзя. Ну, опять-таки, любить надо. Ну, я так должна много своему народу, що, я не знаю, дай Бог мені сили. Навіть у свої 80 Зарема Ханум продовжує творити і радувати шанувальників новими роботами. Нещодавно в Алупці відкрилася її нова персональна виставка. Представлено близько 4 десятків робіт майстрині. Портрети, натюрморти і пейзажі. Дійсно, гордимося тим, що вона з нами і вместе работаем, и вместе создаем какие-то образы нашего народа. До 80-річного ювілею міністр культури України Володимир Бородянський відзначив мисткиню подякою за активну громадянську позицію та багатолітню працю. Долучилися до вітань і колеги Зареми Ханум з Національної асоціації художників та скульпторів України. Огромная благодарность за то, что она посвятила всю свою жизнь этому. Она пронесла сквозь свою жизнь такую тонкую нить кримсько-татарської культури. Її внесок у розвиток кримсько-татарської культури великий. Її графічні роботи надихають та щиро розповідають про душу кримсько-татарського народу. Ділиться враженнями лідер кримських татар. Вона любимиця всього народу. Її так всі знають. Їй зараз не дуже легко. Поэтому поздравлення від нас для неї, звісно, буде якоюсь моральною підтримкою. Вона дуже любить людей. Вона є дуже такою, знаєте, м'якою до всіх. Вона просто любить Крим. До привітань рідних та друзів долучається і телеканал АТР. Те годы, которые нам оставил Господь, чтобы мы прожили у себя на родине. Мы хотим быть вместе с вами, Зарема Ханум, сейчас. Вітання від колег, шанувальників та друзів з України. Іменинниця отримала саме вчасно. Троянди та почесні відзнаки Заремі Ханум урочисто вручили в Криму. Ленура, и ребят, но и всех наших татар-балар, и всех украинцев, которые там, наши друзья, наши любимые, верные друзья. Спасибо, я очень рада, что меня не забыли, несмотря ни на что мы так как будто недалеко, но редко общаемся. Но все равно мы видим, смотрим, читаем,
в добрый час, чтобы все было хорошо моим дорогим друзьям с Украины. Олена Царенко, Заман, АТР.